На криптовалютному ринку існує велика кількість можливостей для заробітку. І ми про це говоримо ледь не в кожному відео. Але поруч з цим. Є велика кількість тисячі шахрайських проєктів, які не так вже й легко розпізнати новачку, і про це мало хто говорить. В цьому відео я розкажу про три основні види обману новачків, щоб ви, наші глядачі, не втратив власний депозит за перші дні на криптовалютному ринку. Тож, які альткоїни треба уникати в першу чергу? Альткоїни не на основних і найбільших біржах. Список топ-бірж ви бачите перед собою на екрані. Для мене це в першу чергу Binance. І пайбіт, чому саме ці криптобіржі? Найбільші криптобіржі переживають за власну репутацію і точно не будуть розміщати і рекомендувати скам коїни, тобто альткоїни, які створені шахрайською метою для обману і витягування коштів з нас з вами. Окрім репутації, біржі заробляють на тому, що ми з вами торгуємо на біржі різними монетками. І якщо користувачі цих бірж будуть втрачати гроші на скам-монетках, то і торгувати буде нікому. Відповідно, біржа залишиться без заробітку. Тому великим біржам це невигідно. Що не скажеш про маленькі біржі? На менших криптобіржах, наприклад, зі списку нижче топ-20. Їх заробіток може полягати в обмані власних користувачів і отримання відсотку якоїсь частки від якогось скам тобто від монетки, яка створена з шахрайською метою. Вони отримують частку, наприклад, 20-30% від всієї капіталізації цієї монетки, і за це вони розміщують цю монетку на своїй біржі після лістингу, тобто розміщення цієї монетки на біржі. біржа, і люди, які створили цю монетку, починають продавати нам з вами ці монетки. Відповідно, вони їх позбуваються. А ми з вами залишаємося цими монетками. Тобто, люди, які створили, і така шахрайська біржа, вони отримують долари. А ми з вами нічим не підкріплені альткоїни. Також додатково вони можуть розміщувати рекламу на головній сторінці, що цей альткоїн можливо виросте в 10 разів вже скоро, швидше купляєте. Але іноді навіть такі проекти не мають ніякої ні команди, ні технології, яка за нею стояла. Можливо, вас це дивує. Але так як криптовалютний ринок він ще не сильно зарегульований, то такі шахрайські проекти вони трапляються, і натомість маленькі біржі не ризикують свою репутацію, бо немає чим ризикувати, а платити працівникам за рекламу біржі треба і можуть розміщати на своїй платформі альткоїни, які можуть падати на 90-99% або повністю зникати, а ви втрачати свої кошти, умовно, якщо ви інвестували 1000 доларів в таку монетку, то вже за тиждень можете залишити зі 100 доларами на власному балансі або зовсім з нулем на рахунку. А зараз зверніть увагу на цю картинку. Якщо ви втратите 90% свого депозиту, тобто з 1000 у вас залишиться 100 доларів. Не через те, що ви інвестували в скам-альткоін, тобто альткоін сумнівної якості, вам треба буде виростити депозит. В 10 разів, щоб повернути його хоча б до початкового балансу в 1000 доларів. Якщо ви втрачаєте 20%, то повернути вам треба 25%. Якщо втрачаєте 50%, то вам треба повернути 100%, тобто у вас було 1000, а стало 500 доларів, і вам треба зробити плюс 100% для того, щоб повернути свій баланс хоча б до його початкових значень. І відповідно, якщо ви втрачаєте 80%, то треба буде заробити до вашого балансу 400%. І як я вже сказав, якщо ви втратили 90%. Свого балансу, то вам треба зробити в 10 разів більше, ніж є у вас зараз, навіть не для того, щоб заробити, а для того, щоб повернути ваш баланс на початковий рівень. А перед тим як ми перейдемо до другого виду альткоїнів, на яких ви майже 100% втратите кошти, Поставте це відео на паузу, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається цей контент, і звісно, поділіться цим відео з другом, щоб він не скаманувся на крипті. Другий вид монеток, яких треба уникати, це хайп монетки з секторів росту. Не думай, що це важкі терміни. Зараз все поясню, тим паче, тобі це потрібно для того, щоб ти зміг заробляти на крипторинку. Якщо ти новачок, то ти не знаєш, що вся крипта поділена на сектори, і через брак знань не знаєш, як на цьому можна заробити. Або втратити зараз на вашому екрані. Ви бачите основні списки секторів, які є на криптовалютному ринку. Для вас я виділю зараз найголовніше: це, звісно, екосистема ефіра, екосистема Solana, Arbitrum, арбітрума, оптимізма, стейблкоїни, DeFi, децентралізовані фінанси, меми, NFT, DAO, штучний інтелект і дата, альткоїни, тобто монетки з метаверсу, ігрові монетки. Екосистема Polkadot, Cardano і так далі. Як ви бачите, секторів дуже багато, а як правило, новачок не знає, що з ними робити. Я вам зараз все розкажу. Найбільший сектор це сектор блокчейнів. До сектору блокчейнів відносяться монетки, які створені для власної блокчейн-екосистеми. Наприклад, найпопулярнішою монетою сектору блокчейнів є, звісно, біткоін. А з альткоїнів до сектору блокчейнів можна віднести Solana, вже відомий для всіх тонкоін, Ефіріум та інші. Сектор біржових монет. Біржові монети, як ви вже здогадали з назви, це монетки, які створені біржами для власної екосистеми всередині бірж. Найпопулярнішим біржовим альткоїном, звісно ж, є BNB або Binance Coin. Це біржова монета найбільшої в світі криптобіржі Binance. Також є Mantle для біржі Bybit, Hobby Token для Hobby або HTX та багато інших біржових монеток. І третій сектор, який я для вас виділив, це сектори. Які пов'язані з певною монеткою, наприклад, сектор Ефіріума? Найпопулярнішими і найвідомішими монетками в екосистемі Ефіріум, на мою думку, є Арбітрум Wormhole, та Starknet, але як ви бачите, їх тут доволі багато. Для чого вам потрібно знати сектори, якщо ви хочете заробляти на крипті? Справа в тому, що різні монетки вони не ростуть одночасно. Точніше, можна сказати, ростуть вони всі по мірі росту біткоїна, бо біткоін є головним локомотивом крипторинку і за ним рухаються всі альткоїни. Але найбільший прибуток можна отримати, якщо ви зрозумієте, який сектор буде рости. І купити саме монетки з сектору росту. Наприклад, на моєму прикладі і прикладі більше ніж 300 учасників Bicel Crypto Alerts, я вам зараз покажу, як можна заробляти на рості альткоїнів з певного сектору, наприклад, сектор штучного інтелекту або AI, який ріс. Всю другу половину 2023 року та 2024 рік, як знайти той самий сектор, який буде рости? Я провів аналіз криптовалютного ринку і зрозумів, що сектор штучного інтелекту покаже ріст. І для нашої спільноти я виділив три основні альткоїни. По перше, це була монетка Аркам, яка виросла в сім разів від нашої точки купівлі з 64 центів. До майже 4 доларів на цьому бросі ви могли б заробити разом з нами. Умовно, якби ви вклали 100 доларів монетку аркам по нашій рекомендації, то могли б отримати за декілька місяців плюс 600 доларів і мати 700 доларів в аркамі, тобто 600 доларів прибутку, плюс 100 доларів інвестованого капіталу. На другому місці монетка WorldCoin. це монетка, яка виросла в 10 разів від нашої точки купівлі. Я рекомендував її купляти по 1 долару. Після чого ця монетка виросла до 10 доларів. Якби ви інвестували 100 доларів цю монетку, то отримали б в 10 разів більше, тобто 1000 доларів прибутку і 100 доларів інвестованого тіла, в сумі 1100. Третя монетка з сектору штучного інтелекту це монетка Рендер, яка від нашої точки купівлі виросла більше, ніж в 20 разів. Тобто зі 100 доларів інвестованих ви могли б отримати 2000 прибутку. Ми тримаємо цю монетку з початку бичачого ринку біткоїна. Окрім штучного інтелекту, звісно, ріс і сектор наших улюблених мемкоїнів. На вашому екрані зараз ви бачите весь сектор мемкоїнів. Звісно, сектор мемкоїнів не оминув і нас. Тут ми купляли монетку Флокі, яка виросла в 15 разів. Як ви бачите, це скріншот з молобінансу, і ціна моєї купівлі, позначена зеленим логотипом. Також ми купляли монетку Пепе, яка виросла в 16 разів зі 100 доларів інвестованих. Як ви бачите, ми могли отримати 1600 доларів прибутку і плюс 100 доларів інвестованого тіла. Окрім цього, було ще багато монеток, але одна із найприбутковіших також була монетка Ледіс. Яка виросла на 1000% з ціни нашої купівлі орієнтовно по 375. Всього, як ви бачите, це сталося за декілька місяців. А ви в цей час могли нічого не робити і просто заробляти на криптовалютному ринку. Як виглядають наші рекомендації в Діскорді, які ми даємо по штучному інтелекту, по сектору мемкоїнів та іншим різним перспективним секторам, відкривши наш Діскорд? А саме секцію Buy, Sell, Crypto Alerts» – це та секція, наша спільнота, де ми надаємо рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів. Саме тут нас цікавить секція «Gems Alerts. Як ви бачите, я дав рекомендацію на купівлю аркама, його ціна і відсоток депозиту, який вам треба виділити на цей альткоїн. Окрім аркама, також ми тут маємо FTT, SE, «Worldcoin», «Pepe», які вже виросли в 10-15 разів. Якщо вас цікавлять, такі рекомендації на купівлю альткоїнів, то якщо ви зараз приєднаєтесь до Байсел Crypto Alerts, то отримаєте від мене 15-20 альткоїнів з секторів, які мають великий потенціал росту. Посилання на приєднання ви можете знайти в описі до цього відео, заповнити форму і приєднатися до нас. Це був приклад успішного інвестування по секторам. Зараз розкажу, в яку психологічну пастку потрапляють більшість новачків і відповідно втрачають на цьому кошти. Звісно, цей приклад буду показувати на практиці, тому зараз дуже детально зверніть увагу на мій екран. Перед вами монетка Solana. Це блокчейн-проєкт, один із найвідоміших. За останній час ця монетка виросла на 840%. А альткоїни із сектору Solana, якраз про сектори ми з вами говорили, альткоїни з цього сектору росли так само сильно. Але якщо ви дізналися про Solana після великого росту, і ви бачите, що дуже багато людей вже говорять про Solana, то, скоріше за все, пізно купляти або Solana, або альткоїни з цієї екосистеми. І зараз я вам скажу, чому. Вся справа в тому, що багато шахраїв з'являється на криптовалютному ринку саме в той час, коли багато новачків приходять на криптовалютний ринок через те, що почули, можливо, рекомендацію друга, або почули з якихось новин, що Solana виросте ще в 20 разів, і є один особливий альткоін в екосистемі Solana, який виросте найбільше. Але вам треба перевести певну суму коштів на один з рахунків, і, як правило, цих коштів ви більше ніколи не побачите. Згідно з останнього дослідження. 12 із 27 семи в екосистемі Solana виявилися скамом. Що таке присейл? Це процес, коли команда якоїсь монетки перед розміщенням на біржі збирає кошти з потенційних інвесторів за те, що вони проінвестують, начебто, в проект, а ранні покупці отримують якусь перспективну монетку перед тим, як вона попаде на біржу. А монетки після потрапляння на біржу дуже сильно ростуть в ціні, і, звісно. Кожен новачок, чуючи цю новину, що він зараз дуже сильно розбагатіє, скидає комусь на відомому певні кошти і назавжди їх втрачає. І саме так сталося з проектами на екосистемі Solana. Всього було втрачено 26 мільйонів 700 тисяч доларів ранніми інвесторами при інвестуванні в різні проекти в екосистемі Solana, наприклад, монетка Like, Monkey, Frog. І так далі, якщо ви будете інвестувати в альткоїни так само, якісь невідомі для вас, не розміщені на великих біржах, то в цьому випадку ви не те, що не заробите, тут би хоча б зі своїми залишитись. Але як правило, зі своїми ніхто не залишається через те, що інвестують в неякісні альткоїни. І останній третій вид альткоїнів, який з 99% ймовірністю не принесе вам прибутку, це альткоїни з рекомендацій в телеграм-каналах. Я впевнений, навіть зараз хтось з наших глядачів впізнає себе. Коли я буду розказувати цей приклад? Іноді, особливо останні півроку, дуже часто в різних телеграм-каналах, які начебто великі, і ви їм довіряєте, розміщувались подібне повідомлення, що скоро з'явиться якась суперкрута монетка, і схоже посилання на якусь невідому біржу, наприклад, Dex Screener. Переходячи на невідому біржу для себе, так, і ви знаєте, що вона не знаходиться навіть топ-20 бірж. Ви бачите такий графік, начебто щось росте, щось падає, люди щось купляють, щось продають. Але, наприклад, якщо ви перейдете на денний таймфрейм, тобто відкриєте глобальний графік, ви побачите, що ця монетка вона вже впала на 98-99% і з великою ймовірністю вже ніколи не виросте. Тобто люди, які купляли цю монетку. Орієнтовно, наприклад, по одному центу, так, десь в цьому діапазоні, або навіть трошки нижче, вони вже ніколи не повернуть своїх грошей. Будь-яка людина, яка володіє банально чатом GPT, може створити будь-яку монетку, наприклад, з іменем собаки і її логотипом, і розмістити на таких біржах, як DeX, Screener, Uniswap і так далі. Кому це вигідно? Звісно, це вигідно розробникам таких альткоїнів, бо вони продадуть вам. Ці монетки заберуть собі долари, а ви залишитесь з монетками, які впадуть на 98%. І звісно, це вигідно людям, які розміщають такі рекомендації в лапках на своїх телеграм-каналах, і вони за це отримують велику кількість або монеток. Або грошей за таку рекламу, бо вони знають напевно, що ви точно втратите власні кошти. Як все відбувається, після реклами в телеграм-каналі аудиторія заходить і купує ці монетки в надії розбагатіти, але в цьому випадку розбагатіє тільки власник телеграм-каналу і людина, яка створила або група людей, яка створила цей альткоін. Ну якщо це не одна і та сама людина, звісно, власник телеграм-каналу. І засновник проекту. Тож для того, щоб не втратити власні кошти, я вам рекомендую обходити стороною такі рекомендації в телеграм-каналах з прямим посиланням на невідомі біржі, не купляти альткоїни на маловідомих біржах взагалі, та уникати екосистем, які вже дуже сильно виросли, як я вам розказував, наприклад, Solana, а зараз дуже сильно почне хайпувати, тобто рости сектор тонкоїна або Телеграма. І так само з'являться шахраї, які точно захочуть створити різні монетки саме в цій екосистемі і продати вам, для того, щоб забрати вашу Долари собі. А коли саме і які альткоїни треба купувати, щоб заробити з великою ймовірністю, дивись в цьому відео.